Я був дуже неприємно здивований абсолютно дивною позицією щодо того, що так звані мирні угоди з Росією ми маємо вирішувати шляхом референдуму. Країні є побоювання, що це може бути капітуляція, а ніяка не мирна угода. І на сьогоднішній день я би дуже радив команді нового президента терміново розвіяти ці чутки, які були або невдалим експромтом, або свідомим кроком, який дуже загрожує суверенітету і територіальній цілісності нашої держави. І впевнений в тому, що треба зберігати сьогодні позиції, які були напрацьовані за ці 5 років. Україна понад усе, Росія – агресор, санкції проти Росії, якщо вона не прибере окупаційні війська з нашої території, мають бути непорушні. І світова солідарність навколо України має бути міцною, як при Порошенку.